Окремо, шановні колеги, я хотів би сповістити про порядок денний наступного тижня. На наступному тижні в Україні буде відбуватися саміт Україна-ЄС. Значить, до Києва приїде і Юнкер, і Дональд Туск, тобто і президент Єврокомісії, і президент Європейської Ради, і високопосадовці Європейського Союзу. Три питання на порядку денному, які будуть розглядатися. Перше – це макрофінансова допомога Європейського Союзу, економічна допомога. Друге – це підтримка України проти російської агресії. І третє – це підготовка до Рижського саміту Східного партнерства. В рамках саміту на наступний день у нас відбудеться велика конференція щодо підтримки України. Вже сьогодні 270 міжнародних партнерів прибудуть на цю велику конференцію. Конференцію буде відкривати також Жан-Клод Юнкер. Завдання цієї конференції – це отримати оцінку від наших західних партнерів тим реформам, які проведені в Україні, і тим реформам, які підтримані українським парламентом і підготовлені українським урядом разом з президентом. В рамках цієї конференції у нас буде також чотири панелі, на які запрошені як українські міністри, так і іноземні фахівці. Це відновлення східних областей, перша панель. Друге – це бізнес-клімат та інвестиційні можливості в Україні. Третє – це аграрна політика та реформи. І четверте – це енергетика і енергоефективність. Керівники фракції отримали відповідні запрошення для того, щоб взяти участь в конференції на підтримку України. Ця конференція є першою в череді конференцій протягом 2015 року. Наступне, ми будемо проводити інвестиційні конференції. Така буде проведена в Сполучених Штатах Америки в липні місяці, вона вже готується, це на 12-13 липня. Також після моїх перемовин з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, Німеччина також робить інвестиційну конференцію. В вересні місяці ми плануємо зробити в Києві велику інвестиційну конференцію для того, щоб залучити максимально приватний капітал до модернізації української економіки і до виходу України з економічної кризи, до створення робочих місць і до просування української економіки вперед.